Адміністративно-територіальна реформа в Україні – не нове явище, зазначали під час зустрічі в обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади та місцевого самоврядування. У 20-х роках минулого століття внаслідок такого реформування були створені округи, райони та сільські ради. А в 50-х результатом укрупнення сільрад на Полтавщині стало скорочення кількості районів. З 60-х років і донині адміністративно-територіальний поділ залишається незмінним. Нині сільські ради знову об'єднуються в громади. Розпочався процес децентралізації. Коли ми об'єднаємо 5-6 сільських рад, нинішніх в одну громаду, то мені хотілося, щоб центральна громада не розпоряджалася огульно землями в межах інших населених пунктів і поселень, і території сільських рад на користь громадян центрального поселення. Децентралізація передбачає передачу повноважень від державних органів до органів місцевого самоврядування. В Україні реформи неминучі, вважають науковці. Адже третина сільських рад не має жодної економічної складової для забезпечення своєї самодостатності. Робота в селі відсутня, демографічна ситуація критична. І перспектив, якщо не буде змін, жодних. Час втрачено. Адміністративно-територіальну реформу, вважають окремі фахівці, слід було проводити раніше. Її треба було робити 15 років назад, щоб за нас її не робили сусіди. Давно говорилося, що степовий Крим треба до Херсонщини. Чогось цар Бахмутський уїзд держав у Шорах, у Єкатеринославській губернії, в Дніпропетровську. Ще тоді вони розуміли, що це таке і які це складності. Гуртувати громади, певні, потрібно довкола потужних центрів. На думку кандидата наук з державного управління Григорія Шарого, на Полтавщині можна утворити окремий Кременчуцький округ, куди увійде частина Кіровоградщини, а також Полтавський, Лубенський та Гадяцький округи.